Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 28 квітня. Павукові діти. Приїхавши в гори на відпочинок, мати 4-літнього Марка почала вбивати павуків, що по всіх кутках розплели своє павутиння. Марко спостерігав якийсь час за нею, а потім каже: «Мамо, малих павуків не вбивай!» Мати питає його: «Чому? Хіба ти не бачиш, які вони огидні?» «Але для своїх мамів вони такі гарні!» «Бог – це батько, що любить так, як мама», – сказала на уроці катехизму одна дівчинка. «Може, не знаходиш у собі багато рис, які б тобі подобалися, але для Бога ти найгарніше створіння у світі. Немає нікого подібного до тебе».